Анастасія та Гліб разом уже 3 роки. Вирішили побратися, та завадив карантин. Планували шикарне весілля, потім медовий місяць за кордоном. Через несподіваний карантин дату свята переносили декілька разів. Та зрештою наважилися на весілля. Не в ресторані, а в лісі. Зараз всі ресторани все закрите, тому от виїзна в ізоляції, скажімо так. Возле природи знаходишся, як мінімум, пєння птиць, це вже доповняє якусь определену обстановку, атмосферу. Тому все-таки, мабуть, це кращий варіант. Ідею карантинного весілля в лісі підгледіли в інтернеті. Більше і більше тих пар, які к нам звертаються і не знають, що робити. Робити ли свадьбу взагалі зараз, чи не робити її взагалі, відкладати на наступний рік? Чи уменьшати кількість гостей, які, допустимо, не можуть приїхати? Весілля просто неба, кажуть організатори, нічим не поступається класичному варіанту. Навпаки, має свої переваги. Свіже повітря, гарне місце для фотосесії та необмежений простір. Усе залежить лише від бюджету. Логістичні компанії готові доставити будь-що і будь-куди. Ми можемо привозити там і фури, обладнання, і 20-тонні, і 10-тонні. Чим більше, скажімо так, стоїть задач, тим, відповідно, об'єм перевозимого груза, він, скажімо так, більше. Однак, хоча весілля в лісі, карантинні правила ніхто не скасовував. Термоскринінг гостей і розміщення за столиками – подалі один від одного. Взглядом, хорошо. Красотка, вот. Ухожу дальше. Олександр фотографує вже 11 років. Проте знімав лише класичні весілля. У карантин відкрив для себе свято в новій інтерпретації. Я вважаю, що такий формат дасть потенціальним молодоженам відчуття новизни. Во-первых, здесь как бы нету ограниченного пространства. Да? Соответственно, как бы можно вот вдыхать широкой грудью. Да, это как бы немаловажно, это уже добавляет те нотки атмосферы удовольствия, которые как бы сказываются в итоге как бы на вот этом лавине ощущений после самого события. И хоча весілля просто неба ідея не нова, за нинішніх умов вона набуває неабиякої популярності. І завадити народженню нової сім'ї не може навіть коронавірус. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».